den ще не настав, ще не прийшов той час, коли вони зупинять нас чи скажуть, куди йти. Ще не прийшов момент, коли вони нас куплять чи притиснуть холодною до стіни. За останні 3 місяці, інколи працюючи 24 години на добу, команда робила все можливе для того, щоб сьогоднішня урочиста подія відбувалася. Я думаю, що це найкращий фехтувальний зал. Ходи сюди, дай обійму тебе. Я певна, що в цьому залі вийшли не один чемпіон Європи, світу, але чи олімпійський чемпіон. Я певна, що вам буде ким пишатися. Сьогодні починається нове життя для фехтування Миколаєва та всієї України. Дякую вам. Слава Україні! Хто якщо не я? Хто якщо не ти? Хто якщо не ми? Прийдуть вони знов. Хто якщо не я? Хто якщо не ти? Хто якщо не ми? Я не маю жодного сумніву. Збройні сили України забезпечать нашу перемогу. Вони знають, за що вони воюють. Вони знають, що таке українська земля. Вони знають, що таке український народ, який вони захищають. Відміну від тих, хто прийшов до нас у початку. І ми розуміємо, чого вони. Так, це обов'язок держави. І сьогодні 15 родин отримують ключі і ордери на власні квартири.